Цієї п'ятниці учнів Черкаської гімназії номер 31 евакуювали посеред навчального процесу. До міліції зателефонував невідомий і заявив, що в будівлю школи закладено бомбу. Оперативники, МНСники, співробітники вибухотехнічної служби, а також фахівці-кінологи, які прибули на місце події, обстежили всі приміщення школи і прилеглу територію. Проте вибухонебезпечних і підозрілих предметів не виявили. Утім, навчання поновити не вдалося. Учнів відпустили додому, бо через негоду вони не змогли зачекати на вулиці, поки правоохоронці здійснювали оперативні заходи. За словами директора гімназії, підозрюваний у хуліганстві вже є. Порушнику доведеться компенсувати витрати на виїзд оперативників, а це понад 8 тисяч гривень. Якщо це учень нашої гімназії, то ми, по-перше, для себе зробимо висновки по виховній роботі. Я надію, що не наш учень, тому що хотілося б вірити про те, що наші учні достатньо виховані. І я б не бачу його, скажімо, членом нашого колективу.